Всім доброго дня, з вами канал GameZone, і сьогодні відео хочу вам показати моди, які полегшать вашу ігру. Можливо полегшать, можливо добавлять більше реалізму, але це вже залежить від того, захочете ви встановлювати дану модифікацію чи ні. І так, почнемо ми з першої модифікації, яка доволі проста, ну і читерська, так скажемо, але можливо вона вам треба, багато хто її шукає. Так, модифікація, скажімо, грузчик 80-го уровня, а іменно в нас з'являється тут кнопка нажати лівий Alt, ми його нажимаємо, і бачите, що в нас з'являється? Рука. Ми можемо підняти, в принципі, що хоч. Трактор піднімається без проблем. І дайте зараз, о, так, беру. Ще й показує масу, 13 тонн. Ось такого трактора без проблем піднімає. Ось така модифікація. Так само ви можете дерево зрізати. Абсолютно там любе взяти і ціленьке його підняти. Ну, до, зараз вам на колоді покажу. Бачите? Все чітко. Можна кинути, швирнути. Дядько крепкий. Ось така перша модифікація. Модифікація номер 2. Вона вже пов'язана з самою технікою. В правому нижньому углі під шкалою рівня топлива появляється, скажімо, база трактора, тобто 4 колеса, мости і взагалі система блокіровки, і ось це все. І так, відповідно в настройках в нас появляються клавіші, можна буде настроїти. У мене дуже багато модів, я вам геть так не покажу. Приблизно зараз, подождіть зараз. Так, NUM0 треба шукати. Ось це виходить. Ну ви можете настроїти під себе. Дивіться, суть в чому. В мене під NUM-LOCK кнопку цифру 0 і DEL. Чуєте звук? Ось це включається повний привод. Нуліком блокіровка. Зараз я вам все це покажу. От не знаю, в болоті тут цей трактор буксувати явно що не буде. Він занадто такий, скажімо, крепкий. Давайте я впруся в стовпа. Так, акуратно. Акуратно не виходить. Бачите, що? Одне колесо всього буксує. Нажимаємо DEL. Включається повний привод. Виключаємо. Так, топлива набагато менше бере. Що не дивно. Нажимаємо нуліка. І тоді вже в нас включається блокіровка. Але я бачу, що занадто хороші зцеплення, і просто трактор не хоче буксувати. Я вже от почав. Ну це прикольний мод, він добав... Ага, все, бачите? І блокіровка в нас включена, і повний привод. Так, це в нас була така друга модифікація. Нагадаю, ви їх зможете скачати в мене на сайті, ссилочка буде під відео. Третя в нас сьогодні модифікація буде, це, вона називається Follow Me, тобто їхати за зі мною. Вона проста, хоч і є функціонал, там можна додаткові настройки відкрити, я вам це показувати не буду, щоб не тягнути відео дуже довго. Так. Нажимаємо стріл F. Так, подождіть. Треба завести спершу. От ми під'їхали до трактора Т-25 ззаду. Нажимаємо стріл F. Це ведучий. О, бачите, що в нас пише? Цей трактор вибраний, скажімо, орієнтиром. І тепер... Да, мабуть, мішає об'єкт нашому там трактору.
Ну, суть в тому, що він повинен, да. Бачиш, наймі туди мішає об'єкт. Він оприділив це. Називаємо знову стріл F і вибираємо. Треба ззаду під'їхати обов'язково. Це. От дивіться. Він їде ззаду за нами. Можна так і перевозити, там взяти колону зробити. Слідкує за нами по тій же самій дорозі. Ось така корисна модифікація. Четверта модифікація, така простенька, але прикольна, дивіться. При повороті голови назад виходить така анімація зі зміщенням. Тобто більш так реалістично. Мод простенький, але додає, скажімо так, атмосфери більше. Ще один мод, який хочу вам показати. Я не знаю, як його зараз я вам використаю. Суть мода в тому, що реальний, скажімо, реальна. От, косимо ми траву, наприклад. І трактор буде, колеса почнуть з зеленою травою, скажімо так, обкладатися. Колір скатів буде такий до зеленого тягнути. І розкидаємо ми, наприклад, ізвість або вапно, ну нема різниці, воно ж біле і теж так само. Це все буде осідати на тракторі і текстура трактора стане білим кольором. Досить прикольно. Це вже якщо ви хочете, можете ці моди додатково скачати. Так само я ще під відео закину на своєму сайті інші моди. Кого будуть вони цікавити, ви можете скачати їх, перевірити. Деякі моди, є багато їх зараз в ігрі, додаткових модів, але я не захотів їх вносити в дане відео, так як багато з модів затрудняють, скажімо, і роблять ігру, да, додають додаткові можливості, але роблять ігру лагованою, ну просто появляються баги там різні. От в мене було таке, що я вивожу з трактора і гра зупиняється, просто стоїть і не можна ворухнутись, не сохранитись, нічого зробити. Я ті моди не буду вам показувати в цьому відео. Основні такі, які в мене є, якими я користуюся, ось ви бачите. Так що дякую вам за перегляд, всього вам доброго і до побачення.